Нема води взагалі. Сім'я пані Мар'яни вже кілька днів поспіль без води в квартирі. Аби помитися і приготувати їсти, добувати її доводиться кожного дня. Вон бутилка з водою 20 літрів. Дякуючи моїй сім'ї, маю донечку, зятя, привозимо звідти. Сусід пані Мар'яни, розмінявши восьмий десяток, також змушений самостійно носити воду на п'ятий поверх. Та я як маю носити воду у ото? Мешканка цієї ж багатоповерхівки, що на вулиці Травнева, 5, каже, без родичів, які живуть у приватному будинку і мають свою воду, також не впоралася. Мені внук привіз у суботу 10 літрів води від себе, від дочки, і я йду до них постирати. Я нагрузилася за тижневу білизну постирати там. У суботу я ходила до неї купатися. І так усі мешканці багатоповерхівок змушені ходити по селищу і добувати воду. Хтось у родичів, хтось у сусідів, кожен виживає як може. Ще в четвер минулого тижня 246 квартир Буштана залишилися без води. Її відключили за борги перед Тячівським РЕМом. Воду відключили не селищна рада, не ЖЕК відключив воду, не комунальне підприємство, яке тепер нове створено, а відключив РЕС того, що заборгованість по світлу є. Заборгованість 17 тисяч. По електроенергії. Раз прийшов, відключив світло, а без електроенергії воду подати не можна в квартири. За коментарем з цього приводу ми звернулися і до начальника Тячівського РЕМу. На час відключення заборгованість складала 16 552 гривня. Після цього в п'ятницю поступили частина коштів. На даний час заборгованість складає 13 326 гривень 11 копійок. За словами начальника Тячівського РЕМу, проблему можна було б відтермінувати, якби мешканці звернулися до них із заявою про реструктуризацію боргу, але такої наразі не отримували. В першу чергу вони би мали звернутися Буштинські в ЖКХ з зверненням до дирекції Обленерго або Тячівського РЕМ щодо складення реструктуризації заборгованості. І після цього буде розглянуто, і ви в цьому зверненні в свої можливості видати, тобто скільки вони зможуть оплатити тепер, скільки потрібно їм суми реструктуризувати. Но на даний час звернення такого немає. Пропозиції від них по оплаті не поступало. Але Буштинський в ЖКГ вже ліквідували. Тепер його функції має виконувати новостворене КП «Водоканал Сервіс» і борги за нього віддавати також. Все ж, оскільки люди відмовляються укладати угоди із новим комунальним підприємством через підвищення цін на квартплату, фактично воно працює лише на папері і повертати борги виходить ні з чого. Люди відмовляються, не хочуть підписувати договори з Буштинським сервісом. Із 246 квартир, 60 квартир, що підписали договори. Як вирішити проблему, голова селища не знає, каже, ситуація тупикова. Шляхи вирішення цієї ситуації, я, чесно кажучи, я не бачу, якщо не достукатися до кожної людини. Кожна людина має зрозуміти, що їй за послугу треба платити гроші. Тому що я сам то не осилю. То. Ну, сьогодні зберемо назначено засідання виконкому, голови депутатських комісій, депутати із багатоповерхівок, є ініціативна група в багатоповерхівках. От ми зберемося, будемо вирішувати. Нема комунізму вже, нема. Кожен має за себе платити. Тим часом решта добросовісних односельчан змушені бути заручниками ситуації. Я сплачую все так, як положено, кожного місяця. Задовженості в нашому будинку, цьому, де я проживаю, нема. Без води сьогодні залишилося 9 багатоповерхівок Буштина на вулиці Травневій та Незалежності. Додамо також, що ані питну, ані технічну воду наразі не підвозять. І судячи із настроїв керівництва селища, не збираються, цитую, люди самі винні.